Отже, сьогодні ми розглядаємо новий метод моделювання, новий тип об'єктів, завдяки котрим ми можемо розробляти досить складні поверхні. Отже, тема, яку ми сьогодні розглядаємо, це сплайни в 3D Max. Сплайни – це криві, які описуються набором точок, яких називають вузлами. Вони можуть бути використані для створення різних геометричних об'єктів, такі як криві, поверхні, а також для генерації анімацій. А річ у тому, що за умовченням ми не будемо бачити на візуалізації об'єкти, розроблені із сплайнами, якщо ми не надамо їм тривимірних якихось властивостей. Ну, тобто, якщо ми створили плоский текст та створили текст тривимірний, під час візуалізації ви побачите лише тривимірний текст. Плоский об'єкт за умовченням не відображається. Ну, тобто, це може бути допоміжний об'єкт, який, наприклад, ми можемо використовувати як траєкторія руху чи ще щось. Отже, яким чином ми можемо створювати самі сплайни? У пункті створення у нас з вами існують плоскі об'єкти, шейпи, так зване. В шейпах у нас з вами дві бібліотеки. Як у попередньому разі ми коли розглядали тривимірну геометрію, там було, ну, принаймні стандартно та поширено. Для того, щоб обирати плоскі об'єкти, ми обираємо категорію шейпів у першій вкладинці командної панелі. А і тут у нас теж дві бібліотеки. Перша бібліотека, яка має назву сплайни, тут вона має назву форми, шейпи. А друга бібліотека – це бібліотека розширена, яка містить там 5 об'єктів. І тут трошки ще чогось, про що ми поговоримо згодом. Отже, що містить стандартна бібліотека? Вона містить такі самі геометричні фігури, з якими ми працювали попередніх разів. Тобто у нас існує ректангл, прямокутник. У прямокутника є дві властивості за довжиною та шириною. Одна властивість, яка дозволяє нам маніпулювати скругленням кутів, конорадіус, радіус кута. Якщо ми перемикнемось до редагування, ми побачимо ці три властивості. А крім вкладки редагування параметрів, у нас існує вкладка інтерполяції. А на що буде впливати вкладка інтерполяція? Ну, для того, щоб це зрозуміти, краще, мабуть, ми скористаємось прикладом кола. Перемикаємось до вкладки інтерполяції у колі, і тут бачимо кількість кроків. Кількість кроків за умовченням режим оптимізації і так званої кількість кроків 6. Якщо ми будемо зменшувати цю кількість до нуля, ми побачимо, що наше коло, яке має назву коло, складається з 4 вершин або 4 кути. У режимі оптимізація нам це теж не допомагає. Режим оптимізації дозволяє згладити поверхні, вирівняти. Отже, інтерполяція на першому кроці розбиває кожен з попередніх відрізків навпіл, додаючи нове коло і новий кут. І чим більше інтерполяцій, тим більш згладжену форму ми з вами отримуємо. І ось ми бачимо, що за умовченням налаштування кола було 6 кроків. А отже, в 3D Max та, мабуть, в більшості векторних редакторів форма векторна, радіальна, утворюється завдяки поділенню навпіл певною кількістю осередків наших прямолінійних сегментів.
те саме ми з вами бачили, коли вивчали об'єкти тривимірні. Ось циліндр. У циліндра у нас був параметр, який називався кількість сторін, сайд. Якщо ми зменшуємо кількість сторін, ми замість циліндра мінімальна кількість, тут три сторони. Чотири сторони – це циліндр, але ви бачите, що це форма не циліндрична, це прямокутна форма. І надаючи більшу кількість цих сегментів, там до 32 за умовченням, як було, ми отримаємо нарешті наш сегмент радіальний. І те саме ми з вами бачили під час налаштування кола. Тільки що на плоских об'єктах, мабуть, це більш наочно виглядає. Існує адаптивна технологія, яка відмикає кількість кроків, вона автоматично намагається надати найбільш реалістичну форму відповідно до об'єкта. Ну, як завжди, це гарна новина, яка трохи зжирає потужність системи. Ну, тобто, якщо вас влаштовує ось така топологія, можна залишити в оптимізованому за кількістю кроків. Якщо ні, тоді вмикаєте цей адаптив. Але пам'ятаємо, що потужність системи трохи на це витрачається. І остання вкладка візуалізації. За допомогою вкладки візуалізації ми у наступному зможемо таки надати нашому об'єктам об'єми. Тут існує два варіанти надання об'єкта, два профіля об'єму. Це радіальний профіль та ректангулярний, тобто прямокутний. Ну, це вкладка, вона єдина, однакова на всі плоскі об'єкти, з якими ми будемо працювати. Отже, окрім ректангла та кола існує еліпс, який можна налаштовувати два різних радіуси налаштовуючи. Існує дуга. Дуга по двом точкам та сегменту. Ось тут налаштування. Наскільки довгий цей сегмент буде, його радіус. І, ну, взагалі, з дуги можна зробити теж коло, якщо ми будемо користуватись ось цими налаштуваннями. Звідки і до якої зони. Існує можливість зробити замкнений контур і реверсувати. Ну, замкнутий контур, бачите, в мене щось на кшталт Пакмена виходить. Так, рухаємось далі. Донат. Данут. Це у нас бублик. Існує два радіуси лише. Внутрішній та зовнішній радіус. Багатокутник або енгон. Ми маємо змогу змінювати кількість теж в нього, незважаючи на це, що у нас це багатокутник, є кількість сторін. Чим більше сторін, тим більше радіальна форма. А крім того, ми з вами можемо цю радіальну форму ще скругляти за кутами. Тому ось такі варіанти ми з вами отримуємо. Прапорець, який дозволяє скруглити об'єкт, незважаючи на кількість кутів, і тип об'єкта. Тобто у нас буває описана та вписана в коло фігура, ну, в залежності від того, де це повинно бути, з зовнішньої сторони чи з внутрішньої сторони. Ну, це геометрично, я думаю, що нам з вами теж зрозуміло. Зірочка, кількість промінів зірочки, ну, радіус, зовнішній радіус, внутрішній, кількість промінів. Є можливість скругляти зовнішні кути та можливість скругляти внутрішні кути, і навіть існує
можливість закручувати геометрію ось таким чином. Ну, а вже ж це, мабуть, ніяк використати, якщо у нас саме пересічення поверхні ми не зможемо. Але я думаю, що досить цікава перспектива для використання. Текст нічим не відрізняється від такого ж тексту тривимірного, а лише відсутністю у нас об'єму кривих. Є яйце, яке має внутрішню та зовнішню оболонки, а їх можна редагувати разом або окремо редагувати внутрішню товщину thickness та кут, за котрим ми трошки можемо це все пообертати. Можна вимкнути внутрішню сторону за потреби. У нас існує фріхенд, вільне перо, затискаємо на клавіатурі і малюємо взагалі форму, яку забажаємо в даному випадку. І цю форму можна спробувати робити замкненою, з перехрестями та таке інше, для створення вільної форми якихось об'єктів. І ми з вами не розглянули єдиний тривимірний сплайн – це спіраль, ну або хелікс. Є одноіменний фантастичний серіал «Хелікс» про дослідження жахливих науковців з медицини. Отже, які в нього існують параметри у нашої спіралі, я маю на увазі. Кількість витків має назву turns, радіус нижній, радіус верхній, висота всієї цієї пружинки, яку ми з вами створили. Тому я і сказав, що це єдиний тривимірний об'єкт, тому що у цього об'єкта є висота, ну, крім його радіусів на іншій площині. Тому цей об'єкт дійсно є тривимірний. А і біос зміщення. Ми можемо ці наші тюрни зміщувати до гори або до нижньої частини. Також ми маємо змогу обирати напрям за часовою стрілкою clockwise і проти часової годинникової стрілки на ось розгортання цієї нашої пружинки невеличкої. Роздивилися. Єдина річ, яку ми з вами тут не роздивилися, це лінія із звичайних об'єктів. Лінія працює за типом інструментарія Bézier у любих векторних редакторах. Це безперервний від відрізків за оцими опорними точками. Якщо ми кудись не туди натискаємо, ці опорні точки на льоту командою Backspace на клавіатурі можна буде відкатити назад. Backspace, Backspace, Backspace. І надаємо форми, яку потрібно. За допомогою лінії ми можемо створювати розомкнені контури та замкнені. Коли програма розуміє, що ви намагаєтесь створити замкнений контур, вона вас задає питання, чи замкнути цей контур. І ми отримуємо ось таку річ. Чому я казав, що на прикладі інструмента крива Bézier, тому що якщо ми затискаємо ліву кнопку мишки, цим інструментом можна буде розробляти не тільки прямокутні профілі, а й викривлені об'єкти, викривлені сегменти нашого об'єкта, якщо точніше. Ось ми замкнули ось такий контур. І у нас ще існує інструмент, який має назву Section.
інструмент, який має назву Section, але для того, щоб продемонструвати, як він працює, нам з вами потрібен буде якийсь тривимірний об'єкт. Давайте швиденько створимо невеличку локацію складної форми. Мабуть, це ми ось так зробимо. А ось у нас, ну, щоб цей об'єкт дійсно був складної форми, тут трошки ми з вами зробимо наступне. Витягнемо цю річ якось ось так, щоб дійсно була якась дивна формочка. Нехай це якась промислова споруда. У цієї промислової споруди є, наприклад, вхід. Так, стоп. Навіщо я туди натиснув? Ай-яй. Так, один. Цей елемент. Так, чомусь. Ага, тому що я три полігони обрав. Я зрозумів. Так, ось у нас отвір. Приберемо це. Все, вхід. І нехай у нас ще десь вікна будуть. Невеличкі якісь вікна. Ось тут. Ось тут ми вікно зробимо. Ну, нехай тут ще теж якийсь буде інший вхід. Я це все приберу. А отже, нам з вами, ну, там ще можуть бути якісь простінки, перестінки. Ну, складна внутрішня структура вашої будівлі, яку ми можемо вказати. Ну, нехай ось у нас буде стіна. Кудись вона йде, там десь, ну, дуже, досить складний об'єкт. І якщо ми повинні розробити для цього складного об'єкта плінтуси, якщо повинні взагалі отримати січення, нам допомагає в даному випадку, я перетворю до editable poly на всяк випадок, щоб нічого не зламати, є така команда, яка має назву секція. Взагалі, неважливо, де її ви розташовуєте, ця команда перевіряє усі наявні в сцені об'єкти. Ось. І на підставі аналізу цих об'єктів створює плоске січення. Перемикаємось ось сюди. Ну, можемо створити плоске січення, натискаючи кнопку створення нового шейпу, тобто нового плоского об'єкта. Ми ось тут, якщо цей елемент зрушимо, отримуємо ось форму цього плоского об'єкта, а сам об'єкт section тоді нам взагалі не буде потрібен. Ось, і бачите, якщо була б складна форма і ми вручну б намагались там щось обвести, це зайняло б, ну, досить порядний проміжок часу, а так ми отримаємо ці об'єкти вже одразу. Це інструмент, це не об'єкт. Отже, ми розглянули все це, що тут
А ми бачили, не розглянули ми Extended Spline, який містить ось ці об'єкти. Це профілі. Звичайний прямокутний профіль, канал, схожий на букву P, звичайний кут, angle. Т-образний профіль і широкий фланець. Ну, тобто це рейка. Профіль рейки, якщо ви дивились, як виглядає рейка. У всіх цих об'єктів стандартне налаштування довжина, товщина та кути. Можливо, задати скруглення кутів у більшості з цих елементів. Ось. Тут кути ми з вами зовнішні, окремо внутрішні можемо розробляти. А ось все це таке. Єдине, що ми з вами не зрозуміли, навіщо нам всі ці профілі потрібні, якщо ми їх не бачимо під час візуалізації, ну ми дійсно під час візуалізації нічого не побачимо, окрім тривимірного об'єкта. А тут нам будуть допомагати вже модифікатори, з якими ми знайомі. Наприклад, модифікатор Shell, який дозволяє надати товщу нашому об'єкту. Отже, ми з вами методом видавлювання, застосуванням модифікатор Shell, можемо до любого сплайну замкненого додати об'єкт. А крім модифікатора Shell, ви можете користуватись і відомим вам модифікатором видавлювання, який так і називається Extrude. В нього трохи інакше налаштування. Теж ми можемо кількість сегментів ось тут обирати. Коли ми використовували модифікатор Shell, у модифікатора Shell, я вам нагадаю, що ви можете і в внутрішню частину, і в зовнішню витягати, і тут ми теж маємо кількість сегментів, можливість задати. Тобто у нас немає обмежень, чи модифікатор Extrude видавлювання, чи модифікатор Shell використовуєте, і те, і інше буде працювати. Але це на замкнених об'єктах. Що буде відбуватись, якщо ви роблите розомкнені об'єкти? А як їх зробити? Ну, наприклад, побудувати якусь лінію. Або скористуватись інструментом Freehand. Давайте спробуємо застосувати інструментарій видавлювання чи інструмент видавлювання Extrude. Якщо ми застосуємо, ми отримуємо щось на кшталт листового тіла. Листове тіло, можна з нього ліпити щось, що забажаємо. Якщо ми застосуємо до Freehand модифікатор видавлювання, ми теж будемо отримувати щось на кшталт такого. Якщо ми до об'єкта, який містить саме пересічення, застосовуємо модифікатор Extrude, ви бачите, він працює. Видавлює сегменти, тому що принцип Extrude, ми видавлюємо отриманий сегмент. Але якщо ми на об'єкт, що містить саме пересічення, застосовуємо модифікатор Shell, він нічого зробити не може з цим. І у нас взагалі зникає об'єкт з екрану. Це не помилка. Це річ в тому, що модифікатор Shell товщини не може, не розуміє, як додати, коли зустрічається із самопересіченням цих поверхень. Тобто про це просто потрібно пам'ятати, коли ви будете користуватись цими
ось цим інструментарієм. А отже, цього інструментарія нам може суттєво не вистачати. Не вистачати чому? Ну, тому що що завгодно розробити ми поки ще не можемо. А оскільки я сказав, що це метод моделювання, то давайте розглянемо уважніше те, що ми не розглядали. Ну, наприклад, коли ви обираєте фріхенд, у фріхенда ось тут ну, досить дивне є налаштування. Show notes, демонстрація опорних точок, семплінг, налаштування. Ви можете їх зменшувати для того, щоб змінювати форму кривої. Можна спробувати closed, зробити замкнений контур та таке інше. Ну, цим можна погратися. Але це не дуже гнучкий метод редагування, не дуже гнучкий метод взагалі праці. Якщо ви створюєте лінію, ну якусь, ось таку, давайте подивимось уважніше, що у нас тут існує. Бачите, у нас лінія починає виглядати як редагований об'єкт. Не полігональний, лише плоский. Ми маємо три режими перемикання. Гарячі клавіші, як завжди, 1, 2, 3. Нічого тут не змінилося. Режим праці з вершинами. Ви можете обрати окрему вершину та її рухати туди, куди забажаєте. Це по-перше. По-друге, ви можете працювати так само з сегментом. На сегменті вже можна користувати не тільки переміщення, а й обертання та там масштабування. Якщо ви працюєте в режимі точок, як би ви точку не масштабували, як би ми її не обертали, нічого змінюватись не буде. Тобто потрібно обрати з контролем, наприклад, дві точки, тоді там можна буде за центром їх теж відносно друг друга обертати та масштабувати. Ось. Сегменти. Це контури між цими опорними точками, які ви можете видаляти. У нас ось куски будуть окремо якось рухати, якщо ці куски не поєднані, їх дійсно можна окремо рухати. Якщо поєднані, у нас буде рухатись вся ця прив'язка. А і окремі сплайни. Якщо ми порвали контури, це два окремих об'єкта. Якщо проводити аналогію з editable poly, це у нас елементи, так звані. Річ у тому, що ми з вами можемо безліч сплайнів в одному в цьому контейнері лінії поміщувати. У нас є команда createLine внутрі цього контейнера. І ось я можу зробити розомкнений контур. Ось я тут буковку якусь намагаюся розробити. Або замкнений контур. І ми з вами бачимо, що ці сплайни можна обирати окремо у режимі сплайнів. 1, 2, 3. А також ви можете побачити, що у нас з вами існують у кожного сплайна жовта опорна точка або жовтий маркер. Річ у тому, що у сплайнів є напрямок. Під час створення він задається. Якщо ви вімкнете у пункти Selection демонстрацію номерів опорних точок, ми з вами побачимо, що жовтенький в кожному сплайні це перша точка. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 і так далі. Навіть у замкнених контурах теж є перша точка, з котрої все починає рахуватися. Навіщо взагалі знати
спрямування. Річ у тому, що ми можемо за допомогою цього плоского інструментарія робити і каркасні об'єкти, робити поверхневі фігури тривимірні. І там буде важливо напрям побудови сплайнів для того, щоб ми не помилилися під час проєктування. Ми можемо створювати об'єкти методом поверхневих моделювань, методом операцій з засіченнями. Тобто ви можете робити плоскі січення, потім об'єднувати їх певною поверхнею для отримання досить складних форм об'єктів. Це по-перше. По-друге, кожна точка може мати 4 типи. Зараз усі точки, що ми тут бачимо, ну майже усі, це кутові точки, тобто на пересіченні прямими, ось тут утворюється, наприклад, прямий кут. Я це все трошки зрушу ось сюди. І давайте подивимось, які існують 4 типи точок взагалі. Так, я перемикаюсь ось сюди для того, щоб ми з вами побачили 4 типи точки. Існує точка кутова, вона має назву кони, з англійської мови це кут. Існує згладжена точка, смус. В автоматичному режимі контур буде згладжуватися. Обираємо точку правою кнопкою, обираємо тип, ось, смус. Автоматично згладжена форма. Можна декілька точок обрати і перетворити, якщо влучу колись, до згладженого контуру. Можна їх також обрати та перетворити до кутового режиму. Існує два типи ще додатково, окрім автоматично згладженого. Це Bézier, згладжений Bézier і кутовий Bézier. Чим вони друг від другу відрізняються? Звичайний згладжений вузол не редагується, а якщо ви обираєте згладжений Bézier, у нас з'являються важелі. І ви можете обирати ці важелі, змінювати їх розмір, змінюючи форму кривої, і також можна напрями обертати для того, щоб змінювати спрямування цієї форми. Ось таким чином можна працювати у режимі Bézier. А крім режиму Bézier, у нас з вами існує ще кутовий Bézier, Bézier Corner. У Bézier Corner режимі ми з вами можемо, окрім всього іншого, зараз ми перетворимо до Bézier Corner, окремо редагувати кожен з цих важелів. Завдяки цьому можна отримувати будь-яку форму кривої. Отже, у нас є 4 цих режимів. А ось тут вони теж перелічені. Навіщо вони у вкладинці геометрії нам тут перелічені? Вони нам потрібні для того, New Vertex Type мається на увазі, коли ви за умовченням створюєте лінію, тут обирається тип вузла, який буде створювати. За умовченням у 3D Max налаштований тип Line, тобто це кутовий вузол буде. Тобто сегменти у вас будуть прямолінійні. Ну, ми вже це побачили. Клацаємо мишкою, отримуємо прямі кути. Якщо у нас тут буде вузол згладжування, щоб ми там не клацали, у нас завжди буде згладжені кути. Bézier теж саме. Отримуємо Bézier. Ну, Bézier, якщо ми нічого там не налаштовуємо, це не побачимо. Ну і Bézier Corner те ж саме. Отже, не забуваємо повертати в початковий стан. Все зайве ми прибираємо кнопкою Delete на клавіатурі, наприклад. Отже, ми з вами подивилися, які існують типи
вузлів, де їх обирати. А, єдине, що я забув сказати, команда, яка дозволяє нам з вами обраним, ось тут, наприклад, кутам, якщо ви тут щось накрутили, повернутись до початкового стану, це команда Reset Tangent, повернути кути або встановити кути у начальний стан. Ось повністю ми з вами пробігли ось цю вкладочку, яка містить 4 типи кутів, 4 типи опорних точок та команду Reset Tangent, яка дозволяє встановити наші кути в начальному стані. Рухаючись далі, які команди ми повинні розуміти та знати? Ну, наприклад, у нас з вами є дві точки, які ми бажаємо об'єднати. Ось. Дві точки, які ми бажаємо об'єднати. Що для цього потрібно зробити? З точки зору геометрії, так, давайте перемикнемось ось сюди. З точки зору геометрії, у нас існує можливість встановити їх, ці точки, в одну єдину координату, одну і ту саму координату. Для цього використовується команда Fuse. Дві точки в єдиній координаті. Ось. У нас є невеличка презентаха, де встановити на одно місце або одну координату. Але ми не об'єднали ці два сегмента. Якщо ви перемикнетесь до сплайну, бачите, що вони у нас все ж таки зараз не являють єдиного контуру. Що робити? Ну, тобто, якщо ми спробуємо щось кудись зрушити, ви побачите, що наші точки, вони тут вільно плавають. Отже, після команди Fuse для об'єднання точок потрібно буде нажати кнопку Weld, зварювання, об'єднання фізично. І ось тут у вкладці Selection, виділення, коли ви щось виділяєте, тут пише, відображається кількість елементів. Дві вершини виділено. Якщо у вас одна вершина, один об'єкт виділен, це його порядковий номер. Сплайн перший, вершинка друга. Якщо декілька об'єктів виділено, просто їх кількість. Дві штуки обрано. Після того, як ви командою Weld їх об'єднуєте, тут вже одна єдина точка. І вже там нічого нікуди не розпадається, коли ви це зрушуєте, і якщо ми спробуємо в режимі тройки сплайнів натиснути, це вже єдиний контур, і у нас цифри, вони рахуються підряд в цьому контурі. Це ми з вами подивилися, як можна об'єднувати. Тобто нам потрібно аж цілих дві команди, Fuse, які встановлюють на одну координату, Weld, які об'єднують. А навіщо поруч з командою Weld існує додатковий ось тут параметр Tolerance, ну, допуск, або там воно ще може інакше як-то мати назву. Річ у тому, що ви можете обрати декілька точок і натиснути кнопку Weld. Ось цей допуск вказує цій команді зону пошуку цих точок. Якщо до 0,1 см ці точки не наближені, більше у нас діаметр, то вони об'єднуватись не будуть. Якщо ми тут спробуємо збільшити це, натиснути, ці точки об'єднаються. Ну, тут я перебільшив, і об'єднались навіть ті точки, які я не бажав об'єднувати. Ось так ми це посунемо, розсунемо. І, наприклад, не 80 см, а
15. Не вистачає тут більш ніж 15, да? Ось так. Але менш ніж ось так. А скільки ж тут? Ага, поки у нас усі точки до цієї зони не додадуться, воно не об'єднується. Ну, нехай ось ці дві точки. Бац. Так, 50. 50. 50 вистачає для того, щоб їх об'єднати. Ну, тобто допуск – це зона пошуку та об'єднання. І щоб не навмисне не об'єднати всі точки вашого об'єкта в єдиний контур, він тут має досить невелике значення. Отже, ми подивилися, навіщо цей параметр тут існує. Існує режим автоматичного зварювання. Його досить рідко хто вмикає, тому що інколи він нам дійсно буде заважати. Навіщо він потрібен? Ну, коли ми з вами в ручному режимі ці точки одне до одного, наприклад, додаємо, вони можуть автоматично зваритися. Тобто я зараз команду не застосовував, а отримав автоматичне зварювання. Ну, ось режим. Це такий режим. Отже, ми навчилися об'єднувати точки. Нам потрібно навчитися роз'єднувати точки. Не? Команда роз'єднування точок – це команда break. Ось вона. Тут вже дві точки, і ми можемо окремо їх роз'єднувати, як забажаємо командою break. Що, я не помиляюсь? Да, вона у нас на слайді. На слайді існує. Що ми можемо ще робити? Ми можемо додавати точки до кривої. Для цього використовується команда refine. Ось вона тут знаходиться. І ви тут можете довільно додавати необхідну кількість точок. Але ми з вами звикли, що, ну, refine, якщо дослівно переводити це вточнення, існує цікава команда insert, котра завжди щось додає. Команда insert теж додає точки до кривої. Але команда refine не змінює форму кривої. А команда insert, коли ви туди додаєте точку, бачите, якщо ви рухаєте курсором миші, наша крива починає бігати за нашим курсором миші. І взагалі це команда, як ви бачите, скільки б я не клацав, вона безперервно створює сегменти. Ну, поки ми не натиснемо праву кнопку мишки. Ось як працює команда insert. Ну, не забувайте, що після користання цих взагалі команд, ми їх теж повинні потім ще одним нажаттям правої кнопки мишки вимикати. А ось таким чином ми з вами ознайомилися з двома методами створення додавання точок. Це команда refine на кривої і insert додавання із зміненням форми. По аналогії з Editable Poly у нас з вами у кожному режимі праці існують свої власні налаштування. Для сегмента ви побачите, що деякі команди неактивні, не працюють у сегменті деякі команди, не? Деякі не працюють у режимі сплайна. Але ми з вами можемо побачити, що у режимі сплайна ось тут додається команда дзеркалення сплайнів. Ну, наприклад, ви можете обрати цей сплайн,
І за ось цією горизонтальною вісю віддзеркалити це. Або за другою вісю спробувати віддзеркалити, або там за третьою вісю спробувати віддзеркалити. Взагалі, якщо ви встановите прапорець копіювання замість дзеркалення вихідного об'єкта, ви отримаєте додатково такий самий об'єкт, але дзеркально відображений. Що це нам з вами може дати? Ну, тобто це дійсно моделювання у такому приємному режимі. Давайте перейдемо до додаття лінії, і нехай ми з вами будемо розробляти ось таку дивну форму. Ось, ми її відтворили. Далі, я цю форму, перемикаючись до сплайну, хочу зробити симетричною. Що я буду робити? Ми з вами переходимо до дзеркала, копіюємо цю форму, переміщуємо таким чином, вмикаємо прив'язки, я налаштовую цю точку ось сюди. А далі я бажаю отримати замкнений контур. Тобто тут ми командою weld об'єднали, тут ми командою fused weld об'єднали і отримали ось такий замкнений контур. Симетричне моделювання внутрі самого сплайна, можливо, за допомогою тому, що тут булін логічної операції, які ми розглядали для тривимірних об'єктів, вони існують і тут. А вже ж їх ви можете ось тут знайти окрема команда, але можна і туди не заглядати, користуючись внутрішнім інструментарієм. Що у нас існує під час праці із сплайном? Ось тут у сплайні є кнопка Reverse. Вона у нас інвертує розповсюдження. Так, сплайн. Стоп. Забув виділити сплайн, пробачте. Інвертує наші точки. Інакше кажучи, міняє місцями початок та кінець. Ну, завдяки тому ми можемо дуже швидко змінювати форми поверхень. Також із цікавого, що ми можемо прямо зараз побачити, наприклад, у нас є складний об'єкт. Давайте ще створимо якийсь складний об'єкт. Ось такий з одного боку, з іншого боку ми з вами ось тут ось таку ялинку відтворимо. Що можна в режимі сплайна з цим робити? З цього об'єкта, використовуючи ось цей булін, ми можемо, наприклад, відняти інші об'єкти. Ну, давайте спочатку об'єднаємо, це буде більш зрозуміло. Натискаємо і отримуємо єдиний контур. А ось тут давайте відріжемо за допомогою цього контуру. Натискаємо Subtraction, натискаємо наш об'єкт і отримали, ну, відрізали ось такий кусочок. Ну і пересічення. Об'єднання, віднімання, пересічення. Три режими, з якими ми звикли працювати під час створення об'єктів. Ще цікаво, це наявність можливості створити outline, обведення знаружи чи з внутрішньої сторони чи з зовнішньої сторони. Беремо потрібний сплайн і надаємо товщини внутрішню сторону або зовнішню. Ну, тобто дуже швидко ми можемо отримувати ось такі варіанти. Ось такі варіанти. Ми можемо, якщо існує
Давайте створимо простий елемент. Там у нас більшість елементів чомусь якось виглядають досить складно. Перемістимось до сегменту. Перемістимось до режиму праці з сегментом. І побачимо, що нижче існує ще декілька варіацій праці з сегментами. Там прибрати, поділити. Нас цікавить можливість автоматичного поділення на осередки. Це команда divide. 10 осередків. Натискаємо. І ось тут автоматично на 10 частин ми отримали поділення. Інколи це теж нам з вами може знадобитися для того, щоб мати змогу редагувати. Ну, наприклад, щоб не вручну команду refine або insert додавати до цього, щоб мишки там кудись шмакати. Тут одразу бац, зібрали кількість, натиснули кнопку і отримали те, що нам з вами потрібно. Отже, ми передивилися, що інструмент лінія line є потужним інструментом моделювання, який має досить складну структуру, безліч команд. Не всі команди ми побачили. Наприклад, замість реверса ми можемо обрати цю точку і сказати у режимі праці з точками make first. Таким чином ми теж інверсували. Ну, тобто в режимі сплайна у нас є команда реверса. Ось вона, яка міняє місцями. А у режимі праці з точками теж саме можна зробити, але у нас це команда зробити першою точкою, не make first. Під час створення складних форм, у нас існує допомога для моделювання. Ну, ось, наприклад, ми щось тут таке розробляли. Десь я помилився, ненавмисно зробив все це кутовим. А мені усі ці об'єкти, ну, або певні частини, повинні бути скругленими. Для того, щоб робити скруглення, у нас існує команда Fillet. Ось. А дійсно буде розроблено скруглення. Досить приємно. Якщо потрібно робити фаски, ми можемо користуватись командою chamfer. Фаска. Тобто у сплайні ми дійсно бачимо різницю між командою фаски та командою скруглення. Під час праці з тривимірними об'єктами ви вже, мабуть, звикли до того, що, ну, це одна і та сама команда. У нас є бокс. І для того, щоб отримати фаски, ми з вами користуємось командою фаски. Ось вони, да? Але проблема полягає в тому, що для того, щоб отримати скруглення, ми з вами користуємось тою самою командою. Просто збільшуємо кількість цих сегментів. І ми отримали замість фаски скруглення. Ну, а далі ви можете там коригувати форму цього скруглення або фасок. І це було незрозуміло трохи нам з вами, як новичкам, що команда одна та сама, а робить і фаски, і скруглення. А ось у сплайнах орієнтуватись дещо легше, тому що тут у нас, якщо ми бачимо скруглення, значить це буде скруглення. Якщо ми бачимо фаску, то це дійсно буде у нас з вами фасочка. Під час цих вправ ви, мабуть, помітили, що досить складно отримати правильної форми об'єкти. Для того, щоб отримати правильної форми об'єкта, ми можемо користуватись, наприклад, прив'язками до лінії сітки. Ось.
рухаючись по сітці, ну, якщо дійсно будемо влучати на ці осередки, ви можете отримувати потрібні об'єкти. Це один з варіантів. Тут я не обрав grid point. Мабуть, треба було grid point обрати, тоді дійсно за точками, а не за лініями це все буде. А це перший варіант, як ми можемо здійснювати побудову правильних об'єктів. Не дуже він зручний. А інший варіант, ми можемо скористуватись вже існуючими об'єктами із бібліотеки плоских елементів. Наприклад, це може бути коло певного діаметру, це може бути ректангл певного діаметру та таке інше. Але для того, щоб їх редагувати, що ми робили, коли з тривимірними об'єктами працювали, перетворювали їх до редагуємого полігонального об'єкта. Але це плоский об'єкт. Якщо ми бажаємо залишити цей об'єкт плоским, нам потрібно його перетворити до editable spline, редагованого spline. Ми можемо до поліка перетворити, але ми автоматично отримуємо, якщо контур замкнений, тривимірний об'єкт, а це нам зовсім-зовсім не потрібно. Отже, після того, як ви перетворили це до editable spline, ви побачите те саме налаштування, яке ви бачили в лінії. Тобто лінія – це і є editable spline. Технологія editable spline, вона була туди додана. Що ми можемо тут робити? Команда attach ви можете під'єднати, як ми це завжди робили, все до єдиного контейнера. І все це зараз у нас єдиний сплайн, котрий ми можемо редагувати. Як редагувати? А ось, переміщуючи ці об'єкти, і тут вже зрозуміло, що навіщо тут ці логічні операції, об'єднання, бац, і ви отримали досить складну форму нашого з вами об'єкта. А ось такий інструментарій в режимі праці з лініями. У нас тут небагато чого ми можемо робити. Краще режим сплайнів та режим вершинок у нас з вами використовується. І на останнє, як ми можемо зробити, щоб плоскі контури у нас з вами виводилися на візуалізацію. Відкриваємо вкладку візуалізації самого сплайну, ну, любої плоскої фігури. І у нас з вами два перемикача. Вмикнути під час візуалізації. Для того, щоб це побачити, ми з вами просто почнемо процес візуалізації, і ми бачимо на візуалізації, вони з'явилися. Але ми їх не бачимо, як вони там виглядають. Тому натискаємо другий прапорець. Вмикання у видовому екрані. Тобто зараз ви бачите це і як воно виглядає тут, і як воно так само буде виглядати в видовому екрані. Ну, частіше ці два прапорця нам просто потрібно вмикати, щоб ми з вами не розгублялися. Отже, далі ми з вами обираємо форму профіля цього об'єкту. Це може бути радіальний профіль, і ось товщину ви можете гнучко регулювати. Кількість сторін. Чим більше цих сторін, тим більше радіальний профіль ми з вами отримаємо. Чи це прямокутний профіль? Прямокутного профіля, як завжди, є ширина та довжина. Ну і тут є певний якийсь кут, на який можна це прогортати. Це теж досить цікаво. Річ, якою можна користуватись. Також, якщо у вас є контури розімкнені, ось, бачите, їх можна зробити полими, прибравши кришку кеп властивості. Ну, або навпаки, надати.
І на кришках можна додати додаткові сегменти, як ось зараз бачите. Я надаю цій кришці додатковий сегмент. Ну, за умовченням це все неактивно. Отже, це приблизно те, як ми можемо використовувати. Ну, і сплайна. Сплайн, після того, як ви перетворили ось таким чином до тривимого об'єкта, ви його можете взагалі потім перетворити до editable поля. І ми з вами отримуємо звичайну тривимерну геометрію, з якою методами полігонального моделювання ви вже звикли працювати. А ось як ми з вами від плоскої фігури перейшли до тривимерного об'єкта. Наостанок, окрім того, що ми дізналися, як працює процес видавлювання, наостанок ми з вами передивимось, що за допомогою інструментарія сплайна у нас з вами існує можливість відтворювати тіла оберту. Тобто, щоб отримати тіло оберту, ми з вами що повинні зробити? Ми з вами повинні прокреслити бокову поверхню. Я прибираю, чому вона так виглядає, тому що я забув відімкнути ось ці пропорції. Тобто ось у нас є такий контур. Я обираю цю кнопку і скористуюсь модифікатором створення тіла оберта. Less. Ми автоматично отримали тривимерний об'єкт. Ну, тут, мабуть, нормалі, можна вигнути ось таким чином. Якщо тут якась маячня, можна велткорд зробити, зварити ядро, якщо дослівно перекладати. Ось. Тобто досить швидко і досить приємно ми можемо відтворювати тіла оберту. Якщо нам потрібна якась столова утвар, ми можемо, наприклад, зробити тарілочку з якимись ось такими оборочками. Обираю цю точку. Ця точка буде центром обертання для команди LESS. Ми з вами отримали ось таку тарілочку. Але як тут нормаль не фліпай, це плоский об'єкт, в якого немає товщини. Тому для того, щоб була товщина, нам потрібно потім ще додавати модифікатор Shell, тільки його привести до потрібного вигляду, ось товщина. І така у нас з вами тарілочка буде. У нас буде вправе створення об'єктів оберту, створення тіла оберту. Тому в наступному ми з цим всім ще познайомимося. Окрім того, за траєкторією ми можемо кланувати об'єкти, а траєкторії розробляються за допомогою плоскового інструментарія. За цією траєкторією ми можемо спробувати, використовуючи такий елемент, який має назву Spacing Tool, обрати траєкторію, кількість об'єктів за цією траєкторією і так, в мене, на жаль, ой-ой, я натиснув на ту кнопку. Так, як там гаряча клавіша Shift I, да? Spacing і таке інше. Так, кількість копій, обрати траєкторію. Ось. За цією траєкторією розповсюджуються ці елементи. Їх кількість можна збільшувати, зменшувати та таке інше.
І за траєкторією можна не тільки об'єкти клонувати, а під час анімації ви можете по траєкторії робити анімацію руху там персонажа, вашої камери, ще чогось. Ну, взагалі багата кількість інструментарія, в якому ми з вами можемо використовувати цей ці сплайни. А вже ж окремий метод моделювання засіченнями можна використовувати. Ну, ми це будемо розглядати більш детально на практиці. На сьогодні, я думаю, що нам вистачить. Я вам дякую за увагу.